був під Дніпром. Двоє дітей у тяжкому стані. Замордовані, голодні. У Рівному виявили собачий концтабір. Тіло з неба. У Лондоні з літака випав пасажир. Про все докладно просто зараз. Це новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Один загиблий, 15 постраждалих у ДТП під Миколаєвом. На трасі поблизу села Благодатне зіткнулися два мікроавтобуси – вантажний і маршрутний. Молода дівчина загинула на місці. І ще 4 пасажирів у тяжкому стані доправили до лікарні. Решті допомогу надали на місці. Причини аварії ще не з'ясували. Двоє з 6 дітей, постраждалих від вибуху на Дніпропетровщині, досі в тяжкому стані. Одному з них 5 років, іншому 16. Медики працювали всю ніч. Кажуть, загрози життю немає. Докладніше далі в сюжеті. Напередодні близько 8 вечора в селі Пашинабалка прогромів потужний вибух. Місцеві жителі повибігали на вулиці і побачили на дорозі за кілька метрів від дитячого майданчика закривавлених дітей. Ребята, це дуже страшно. Це діти маленькі, це кров, це страшно бачити. 6 дітлахів віком від 5 до 16 років знайшли боєприпаси, вирішили з ним погратися. У підсумку 5 хлопців та дівчина потрапили до обласної дитячої лікарні. За словами медиків, у найтяжчому стані хлопці 5 та 16 років цілу ніч кілька бригад хірургів оперували постраждалих і лише о 6 ранку привезли в реанімацію. У старшого витягли кілька осколків із шиї та живота, у меншого уламки проникли в живіт. Он получил осколочное ранение брюшной полости. Осколок, который, в общем-то, нанес повреждение, прошел через переднюю брюшную стенку, через желудок насквозь, через толстий кишечник. Життю дітей наразі нічого не загрожує. 4 інших постраждалих нині в травматології. У них численні осколкові поранення. Моя дочь, бабушка сказала, в порядку, але потрібна медицинська допомога. Лівая сторона, виходить, осколок. Вона як відворачувалась, так і її забросала. Попередньо в поліції встановили, діти постраждали від вибуху підствольної осколкової гранати. Їхні друзі розповідають, боєприпас знайшли в лісосмузі. Так, десь тут, в кущах, вони знайшли. Вони знайшли гранату. Хлопці вирішили, що то сигнальна ракета. Коли спробували її підпалити, рвонуло. Вони знайшли боєприпас від, як його, от гранатомета, поддульного гранатомета. Не знаю, как модель называется, но она примерно вот такая и вот такая. Большая граната. Вибухи в селі Пашинабалка, кажуть, місцеві чують часто. За кілька кілометрів розташований полігон Нацгвардії. Чи звідти боєприпас, тепер з'ясовують правоохоронці. Зараз вилучено, направлено для проведення експертизи і вже для того, щоб ми остаточно встановили, що саме вибухнуло. Першочергові слідчі дії направлені на те, щоб встановити, звідки у вказаному селищі міг виявитися цей боєприпас. За фактом вибуху відкрито кримінальні провадження, незаконне поводження та недбале зберігання вогнепальної зброї. Олена Мадрюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпропетровська область. І ще один підліток у Дніпрі постраждав від вибуху. 12-річний хлопець знайшов набій 9 мм і вирішив розбити його об камінь. Прогримів вибух і осколок гільзи зрикошетив йому в плече. Зараз постраждалий у лікарні. У Мінську сьогодні чергова зустріч тристоронньої контактної групи. Головне питання – запровадження так званого «хлібного перемир'я» на Донбасі. Раніше про це повідомляв спецпредставник ОБСЄ Мартін Сайдік. Крім того, на засіданні обговорили вчорашній обстріл українського санітарного автомобіля. Раніше секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Данилюк наголосив, що стріляти в медиків, коли вони евакуюють поранених, неприпустимо як з етичного погляду, так і за нормами міжнародного права. Нагадаю, напередодні біля Водяного ворог підступно обстріляв санітарний хамер Збройних сил України. Внаслідок прямого влучання протитанкової керованої ракети водій Сергій Майборода загинув на місці. І ще двоє були поранені, серед них військовий медик Ірина Шевченко. Пізніше вона померла від отриманих травм. Ну а вже сьогодні під Мар'їнкою бойовики атакували автомобіль волонтерів дорогою до Красногорівки. Двоє медиків поранені. За їхніми словами, по них працював снайпер. Постраждалих доправили до шпиталю міста Покровськ. Володимир Зеленський сьогодні в Торонто з офіційним візитом. Там стартує міжнародна конференція з реформ в Україні. І паралельно у президента відбудеться низка зустрічей. Дмитро Анопченко про те, з чим поїхав глава держави і що сподівається привезти.
1 липня був День Канади – національне свято і, власне, день народження країни, коли всі будинки в прапорах, а жителі великих міст святкують вдень на вулицях, а ввечері – в кафе та пабах, тому щойно прилетівши, українська делегація вирушає на прогулянку центром Торонто. Хоча канадський МЗС і надав традиційний кортеж із черги чорних броньованих авто, вирішують йти пішки, не перевдягаючи з дороги і залишивши офіційні костюми для завтрашніх зустрічей. У нас вже скільки? Початок 4-го. Різниця в часі 7 годин, у Києві ніч. Тому, кажуть, планів на цей перший канадський вечір лишилося не так і багато. Сьогодні плани трішечки підготуватися до завтрашньої зустрічі. Обережно, там дорога. А то плани у нас закінчаться з вами. Це вже до членів делегації, які заговорилися дорогою і пішли на червоний. Серед них помічаємо нового очільника адміністрації президента Андрія Богдана, посла України в Канаді Андрія Шевченка, міністра внутрішніх справ Авакова та нового першого помічника президента Сергія Шефіра. Шефіра візьміть як крупним планом, він гораздо більш популярний в нашій нинішній системі. Ми більш свіжі. Да. Кортеж, так за правилами, і далі рухається сам по собі, нагадуючи про себе сиреною, чутно, як перехожі запитують, хто це їде. А на самом деле ми там не їдемо. Ми просто йдемо. Мені кажуть, цей вечір виняток, коли для неквапливих прогулянок, без супроводу і проблискових маячків ще є час. Адже від вівторка програма розписана вже доволі щільно. Сьогодні за розкладом день офіційних переговорів в цьому готелі, де штаб української делегації і навіть уперше з'явився український дім, майданчик для зустрічей і дискусій, будуть і знайомство, і перемовини із канадським прем'єром Джастіном Трюдо, і кілька зустрічей тет-а-тет, зокрема із Куртом Волкером. Ну а після обіду в Києві це вже буде ніч, спільний виступ Трюдо і Зеленського на міністерській конференції, де будуть присутніми головні дипломати країн ЄС. День почався зустрічю із главою канадської дипломатії Христю Фріланд, однією з найвпливовіших адвокатів України і людиною, здатною неформально порадити, як говорити із рештою міністрів і які меседжі потрібно обрати, щоб вони почули. Фріланд, рання пташка, призначила зустріч, коли ще й 8 ранку не було. До того ж, кажуть, приїхала велосипедом. Ну, а просто в ті хвилини момент не політичний. Відбувається вшанування жертв Голодомору. Для багатьох канадців це особисте, це частина родинної історії. Ну, а ще маленькі канадці передадуть президенту листи і малюнки, які вони зробили для українських моряків, яких утримує Росія. Виявляється, про це тут навіть у школах говорять. Більше подробиць зможу повідомити вже у випуску о 8. З Торонто Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, телеканал «Інтер». До протесту проти повернення Росфедерації до ПАРЄ приєдналася Швеція, повідомив голова української делегації в асамблеї Володимир Ар'єв. Нагадаю, після голосування у Страсбурзі 26 червня, яка дозволила Росії повернутися в організацію без виконання жодних умов, представники України, Грузії, Польщі, Словаччини, Литви, Латвії та Естонії оголосили про підготовку спільної резолюції на знак протесту. Крім того, Естонія має намір тимчасово зупинити участь у роботі ПАРЄ. Раніше це зробила українська делегація. Росія вдруге скликає Радбез ООН через український мовний закон. Про це у Фейсбуці повідомив речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко. Засідання призначили на 16 липня. Ніколенко назвав його другим актом театру абсурду. Нагадаю, російська сторона вже намагалася 20 травня скликати засідання Радбезу з цього питання, але отримала відмову. Цього разу формальним приводом стало набуття законом чинності. Українська делегація наполягає, що мовний закон є внутрішньою справою нашої країни, а не питанням міжнародної безпеки. Водночас збирається використати це засідання, щоб знову нагадати про необхідність звільнення утримуваних в Росії українців, про обстріли на Донбасі і відповідальність Росії за збиття літака MH17. Третій день поспіль збираються на саміт лідери Євросоюзу у Брюсселі, щоб вирішити, хто ж посяде 5 головних крісел у євроінституціях. Очолить Єврокомісію, Європейську Раду, парламент, Центробанк і зовнішньополітичне відомство. Олена Абрамович стежить за перемовинами і розкаже більше. Саміт-марафон. Третій день поспіль. Європейські лідери безперервно радяться. Вдень усі разом, а вночі на двосторонніх зустрічах. Втома читається на обличчі майже в усіх. Проте справа вже йде до фінішу, запевнила німецька канцлерка Ангела Меркель.
Сьогодні ми розпочнемо роботу з новим творчим потенціалом. Кожен повинен зрозуміти, що має трохи посунутися. І це стосується всіх. Тоді з'явиться шанс. І це також є нашим завданням – досягти результату. В такому настрої я беруся до роботи – щаслива і рішуча. Кожен просуває свої інтереси. Саме тому процес такий затяжний. Кандидат, якого погодили Меркель з Макроном, нідерландець і віце-президент Єврокомісії Франс Тіммерманс, не до вподоби Польщі, Словаччині, Чехії та Угорщині. Він нас неодноразово критикував. У нас кардинально різні погляди на міграцію, нелегалів, квоти. Ми багато разів повторювали, ці питання ми маємо вирішувати самі, а не Єврокомісія чи інші держави за нас. Вишеградська четвірка справді не раз потрапляла під шквал критики Тіммерманса. Він же ініціював санкції проти деяких із цих країн. Проте всі ці кроки були виправдані, кажуть його прихильники. Вони відмовили Тіммермансу, бо той захищав європейські принципи та угоди ЄС. І це просто неприйнятно. Не можна відкидати людину через те, що вона захищала основоположні цінності, за які ми виступаємо. У вівторок перемовини почали з іншого пакета кандидатів. Замість Тіммерманса на пост президента Єврокомісії запропонували кандидатуру міністра оборони Німеччини Урсулу фон дер Ляєн. На посаду очільника Євроради – бельгійського прем'єра Шарля Мішеля, а Європарламенту – німця Манфреда Вебера, лідера Європейської народної партії. Еммануель Макрон натомість прагне, щоб головою Європейського центробанку стала француженка Крістін Лагард, керівниця МВФ. Я за гендерний баланс, щоб ці чотири позиції обіймали двоє чоловіків і двоє жінок. Це моя єдина вимога. Неважливо, яка посада. Ми не маємо лише говорити про гендерну рівність. Ми мусимо дотримуватися її. А вже завтра на сесії в Страсбурзі депутати мають провести перше голосування щодо кандидата в президенти Європарламенту. Незалежно від того, чи запропонує когось саміт ЄС чи ні. І без зобов'язань голосувати за кандидата, якого висунуть лідери ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Замість відпочинку опинилися в лікарні. 16 дітей ушпиталили з табору на Миколаївщині. Починаючи з суботи, один за одним дітям ставало зле. Загалом постраждалих виявилося близько 40. Що стало причиною занедужання і чому на хворих звернули увагу лише після скарг батьків, дізнавалися наші колеги. Це в нас стало в суботу, да, погано, а тільки вчора нас забрали. Поліна та ще 15 дітей зараз у районній лікарні. Усі вони тиждень відпочивали в таборі «Салют» у Коблево. Всі різного віку, з різних загонів. Проте симптоми у всіх однакові. Кирилко – один з наймолодших постраждалих в настільки важкому стані, що його довелося помістити в ізолятор. Я лежав, попросив номер вважатого. Номер вважатої вважати сказала, не дам. Потім моя мама на наступний день позвонила директору, тільки тоді почали реагувати. Перші хворі з'явилися 3 дні тому, а от викликали лікаря до табору лише в понеділок по обіді. До інфекційної лікарні терміново доправили найважчих дітей. Заподозрили кишечну інфекцію, або у нас, як кажуть, острий гастроентероколит, гастроентерит. Вот. І 2 пищевые токсикоінфекції. Вчора була у 2 чоловік температура повишена. На утро дітки состояние. Динаміки намного лучше. Постраждалі кажуть, харчувалися лише в їдальні та їли смаколики з таборівського магазину. Ось такі кадри сніданку нещодавно виклали діти в інтернет. Це супчик нас кормили, коли нам уже стало погано. Це там картопелька трішки чорненька. Наше ще було. І гречка. Діти розповідають, що в таборі не дуже добрі умови. Вікна розбиті, санвузли брудні. Як годують вихованців сьогодні, у їдальні показати відмовилися. Відомо, що одного з кухарів усунули від роботи. У таборі відпочиває понад 300 дітей соціально незахищених категорій. Керівництво закладу своєї вини в тому, що трапилось, не бачить. Кажуть, проблема надумана батьками. Сталося все з 30 на 1, з 30 червня на 1 липня. На сьогоднішній день, як ви бачите, табір працює в звичайних умовах, згідно плану роботи. Діти на морі, діти займаються гуртковою роботою, є вожацька година, діти себе почувають задовільно. Табір уже перевіряє Держпродспоживслужба.
Один із таких моментів, які з'ясувалися при проведенні підобстеження, це саме те, що дітям видавали йогурти промислового виробництва, які надавалися після обіду. Вони не вживали їх на території їдальні, а вони розносились в приміщення і могли, ну, потенційно могли зберігатися без дотримання температурного режиму. Причини масового отруєння експерти назвуть за кілька днів. Табір поки що не закрили. Він працює у звичному режимі, проте частина батьків уже забрала дітей додому. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Миколаївська область. Справжній концтабір для собак виявили у Рівному. Зоозахисники випадково натрапили на приватний будинок, де вешталися голодні, занедбані тварини, а всередині знайшли мертвого пса. Кажуть, власники знущаються із собак. Що насправді там коїться, з'ясовували наші кореспонденти. Це відео виклали в мережу зоозахисники. У захаращеному приміщенні бігають собаки. Ще один пес лежить на підлозі. В будинку мертва собака. Слідів насилля як такого там не видно, але собака не з голоду, ну, вмерла, тому що вона, ну, в нормальному стані, шкіри, кості. Замордованих і голодних псів знайшли ось у цьому приватному будинку в Рівному. Хвіртка зачинена, подвір'я завалене сміттям, мішки з непотребом усюди. На оборону помешкання стають собаки. На так званий концтабір для тварин зоозахисники натрапили випадково. Шукали загубленого алабая. Кажуть, побачили його в будинку. Переконані, більшість ув'язнених псів – породисті. О, собаки, бачиш, виглядають? Угу. Диви, там їх ма. Дивися, похоже, теж на якусь лайку чи на що. Лайка чи хаски. Тут мешкають два брати. За словами сусідів, чоловіки зловживають алкоголем. Це третій рік таке. Я думала, що вони будуть топити, перебирати його, ну, дещо утилізувати, а дещо десь може, бо там пічки є вдома. Але бачу, що воно так складується. Поряд розташований дитячий майданчик і багатоповерхівка. Люди кажуть, через граї собак бояться ходити вулицею. Дивіться, ну такі оці шавки, отакі оці дверняшки, то такі вони бігають, я так особо не придивляюся. Але як ідемо, бо дітей завжди водимо в школу, в садок, то каміння з собою беремо, бо вони так разі, вони, ну, лежать, але мої так різко хоп і накинулись. То щоб відбитися. Щоб дізнатися, що ж коїться всередині, зоозахисники викликають поліцію. Проте зайти в будинок правоохоронцям не вдається. Якщо не зможемо знайти власника, тоді буде братися мотивоване рішення суду, і працівники поліції зможуть проникнути на територію. Зоозахисники кажуть, тварин викрадають або підбирають тих, які вже загубилися. Як знайти управу на горе мешканців, не знають, бо штраф за неналежне утримання тварин мізерний – близько 50 гривень. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал Інтер, Рівне. 400 кілограмів кокаїну затримали поліцейські у середмісті Києва. Велику партію наркотиків доправляли з Колумбії через Україну до Західної Європи. У підсумку вдалої спецоперації поліція заарештувала злочинну групу, до якої належали громадяни Росії, України, Туреччини, Нідерландів і Великої Британії. Вартість такої партії наркотиків на чорному ринку – близько 60 мільйонів доларів. Трафік зілля з Латинської Америки здійснювали члени міжнародного злочинного синдикату. Дев'ятьох осіб затримали, їм загрожує до 12 років в'язниці. Від учора припинила дію формула «Роттердам Плюс». Це методика, за якою розраховується вартість вугілля для українських теплоелектростанцій. НКРЄ це рішення пояснює необхідністю впорядкування нормативної бази на ринку електроенергії. А ось як постанову коментують політики. Україні не потрібне дороге вугілля з Роттердамів, Амстердамів, Антверпенів. Саме ці корупційні механізми дозволили старій владі за останні 5 років збільшити вартість електроенергії у 4 рази. Тіньові схеми, які в останні роки процвітали у вугільній галузі і фактично знищили її, повинні бути негайно зупинені. Ми здатні забезпечити більшу частину своїх потреб за рахунок українського вугілля. Найголовніша умова для цього – припинення бойових дій і встановлення миру на Донбасі. Мери українських міст підписали меморандум про співпрацю з лідерами опозиційної платформи «За життя». Документ передбачає забезпечення економічних прав громад і допомогу щодо субвенцій з держбюджету. Щоправда, про які саме міста йдеться, у прес-службі партії не уточнили. У своє время, коли реформа децентралізації була представлена в парламенті, несмотря на те, що ми в опозиції, ми її підтримали, тому що
экономическая самостоятельность регионов, вот, она ее требовали люди, в первую очередь экономическую. И на первом этапе мы видели, что это развивается нормально. Получили больше денег города, в основном, конечно, областные, но кое-что и перепало и в районы, и в новообразованные громады. А потом через год начался процесс отхода от принципов, которые были сначала продекларированы. То есть на местные громады начали навешивать все больше и больше финансовых обязательств, которые они не могут выполнить, которые должен выполнять государственный бюджет. У Лондоні просто з неба впало тіло людини. Приземлився труп на подвір'я приватного будинку поруч із власником, який саме приймав сонячні ванни. Підозрюють, що це з літака випав пасажир, який нелегалом летів у нижньому відсіку. Як це могло статися? Яким чином чоловік потрапив на борт? Розповість Світлана Чернецька, вона у Лондоні. Це сталося майже в середмісті Лондона, у густо заселеному районі Клепем. Тіло людини впало з неба просто у внутрішній двір будинку. Його мешканець саме засмагав буквально за метр від місця падіння. Особу загиблого ще встановлюють, як і причини смерті. Втім, усі обставини вказують на те, що загиблий чоловік випав з літака. Навіть відомий рейс борт авіакомпанії Kenya Airways летів із Найробі і заходив на посадку в Гітроу. Політ на висоті 6840 метрів триває 8 годин 50 хвилин. Нам шкода, що людина загинула, пробравшись на борт одного з наших літаків. Висловлюємо свої співчуття. Kenya Airways тісно співпрацює з відповідними органами в Найробі та Лондоні для повного розслідування цієї справи. Ось що сталося на думку поліції. Безбілетний пасажир проник до відсіку шасі літака. Там порожньо і доволі просторо, коли борт на землі. Після зльоту шасі піднімаються і заповнюють майже весь простір у відсіку. Втім, навіть не це головна проблема. Коли літак набирає висоту, тіло людини страждає через нестачу кисню та переохолодження, адже температура повітря падає до мінус 60. Пасажир із Найробі випав над Лондоном саме коли літак випустив шасі. А вже після посадки в цьому відсіку знайшли сумку, воду та їжу, які, ймовірно, належали загиблому. Це далеко не перший випадок нелегального перельоту в історії. 4 роки тому тіло чоловіка знайшли на даху будинку в лондонському Річмонді. Він теж пробрався до відсіку шасі в Йоганнесбурзі. А в 2012-му безбілетника виявили в літаку, що прилетів із Кейптауна. Він так само не пережив подорож. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Фестиваль документального кіно стартував напередодні в Італії. Цьогоріч у Таурміні в центрі уваги стрічка про Україну іменитого режисера Олівера Стоуна. Усі подробиці далі. Постмайданівська криза, війна на Донбасі та ймовірне втручання українських політиків у вибори президента США в 2016-му. Це далеко не всі питання, відповідь на які намагається відшукати оскароносний режисер Олівер Стоун у спільній з Ігорем Лопатенком роботі «Нерозказана історія України». Документальна стрічка бере участь у 65-му міжнародному кінофестивалі у Таурміні. На червоному хіднику Україну представляє голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він один із ключових героїв у картині Олівера Стоуна. Фільм о мірі в Україні. Чоловіка, який дійсно має огромний опит. Він участвував у В'єтнамській війні, він обладатель 3 Оскарів, він чоловік, який розуміє, що таке мір. А нам люди з розумінням міру в Україні дуже потрібні і дуже важливі. У зйомках взяла участь і дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко. Я сподіваюся, що фільм, який зняв Олівер, стане таким вибухом і він буде сприяти зміцненню взагалі у людей відчуття того, що нам необхідний мир і що війна – це найжахливіше, що може бути. Прем'єра документальної стрічки на фестивалі відбудеться вже сьогодні. Андрій Кравець, Леонід Оборін, новини, телеканал «Інтер». Фільм «Гуцулка Ксенія» отримав гран-при японського кінофестивалю в місті Атамі. На цей кінофорум українську стрічку відібрали з-поміж 1200 картин з усього світу. І врешті вона перемогла в номінації «Ігрове кіно». Інша українська картина «Додому» кримсько-татарського режисера Нарімана Алієва виборола першість на міжнародному фестивалі в Бухаресті. І на цю годину у нас все. Гарного вечора і до завтра.